Цьому власну оцінку дати Степана Гавриша. Це перший заступник секретаря РНБО у 8-11 роках. Пане Степане, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. То що скажете про слова Остіна щодо, спочатку, що про слова CNN щодо кастрування Росії? Чи настільки нині союзники ладні це зробити? І щодо слів Остіна про те, що Росія свій потенціал втратила більшістю? Ми з вами це прогнозували ще місяць тому назад, що Захід неминуче вступить у більш активну фазу протидії Росії. Вчора в Рамштайні не просто створена координаційна рада, власне, відповідати за якою буде об'єднане командування Збройних сил США в Штутгарті в Німеччині, але сформована коаліція 43 країн, антиросійська, антипутінська, колись антигітлерівська, ще не відкритий другий фронт, і західні союзники не вступають у безпосередню війну з Росією. Але якщо ви звернули увагу, і всі звернули увагу, вони перестали говорити, що НАТО, російські, американські солдати не будуть воювати в Україні. Просто ця тема зникла із розмови. Це не означає, що вони готові воювати. Це означає, що риторика певного страху перед Росією, перед загрозою включення у війну неконвенційних способів, перш за все ядерної зброї, сьогодні зникла, і Захід прийняв рішучі кроки для того, щоб фактично знесилити Росію. Слово «каструвати» досить жорстке, воно означає саме зрозуміло, що після цього Росія не буде дієздатною країною. Тобто вона не зможе втримувати той воєнний потенціал, найперше ту суму ядерної зброї. Мова йде про певний рівень денуклеаризації, тобто зменшення ядерного потенціалу Росії. І очевидно, мова йде також про зміну політичного режиму, перетворення Росії з якоїсь такої авторитарної, тоталітарної воєнної імперії в країну, яка здатна виконувати договірні зобов'язання і діяти в рамках міжнародного права. Тому вчора відбулася подія просто епохальна, я би сказав. До консультативної ради, це м'яка назва цієї коаліції, приєднався донорський фонд Бориса Джонсона Великої Британії, який зібрав на цей час декілька десятків мільярдів доларів на закупівлю озброєння. І вчора вперше Німеччина заявила про поставку 50 гепардів. Це зенітні системи, які встановлені на гусеничні бронені автомобілі класу леопардів. Але правда, як завжди, з німецьким відкладенням, оскільки виявилося, що для них немає боєприпасів. Зараз Rheinmetall, фірма, яка має поставити ці власне зенітні установки, шукає снаряди, а також буде 6 тижнів ремонтувати, приводити їх у відповідність до можливості виконувати бойові завдання. Тому мені здається, що Німеччина власне відступила, і я не бачив ще заяви Шольца і інших лідерів Німеччини, але очевидно, що поставки «Леопардів-1», поставки танків, поставки дуже важливих для нас, принципово важливих гаубиць, які німці мають кращі у світі, фактично, 155 міліметрів поставок нам «Мардерів», це такі машини, бойові машини піхоти, інше, стоїть, мені здається, на конвеєрі вже в Німеччині. Питання тижнів, коли їх буде поставлено, оскільки ситуація в Україні набирає зараз обертів, і після вчорашньої власне цієї зустрічі коаліції, прийняття таких рішень союзниками, створенням антиросійської коаліції, Росія стала швидко перекидати в район бойових дій через Білгород і інші залізнодорожні шляхи велику кількість живої сили і техніки для нарощування наступальних дій. Але я думаю, що фактично це зробити вже неможливо. Росія втратила, по-перше, воєнну ініціативу, по-друге, втратила боєздатну
таку політику ведення наступальних дій. І третє, російські збройні сили в більшості глибоко деморалізовані, як і генералітети, і вищі офіцери. Єдиним, хто залишається впевненим в цій війні, це Владимир Путін, який вчора і Ердогану, і генсеку ООН Гутерішу говорив про те, що переговори з Зеленським у випадку, якщо не буде вирішення питання з Кримом, зрозуміло, що Крим має залишатися російською територією, як і Донбас, будь-які перемовини неможливі. Очевидно, що Зеленський на це не піде. І думаю, що урок Черчилля свій час, який сказав, що він не буде вести переговори з тією людиною, він Гітлера не називав Гітлером, називав тією людиною, бо мова йде про роззброєння Англії, і фактично мова йде про те, що Англія стане рабом Гітлера, неможливо. Думаю, що і ми ведемо оцю дипломатичну, так би мовити, гру певну, залишаючи вікно можливостей для відступу Путіна, але при умові, що він визнає право України на відновлення своєї суверенності до 2014 року, тобто в межах 91-го року розпаду Радянського Союзу і домовленості, які були між Україною і Росією, і підписані президентами і вищими політичними лідерами двох країн. Ну, до речі, про згадані вами перемови. Сьогодні ми цитуємо заяву міністра оборони Туреччини, який, ну, такими обмеженими формулюваннями, попри певні труднощі, можливо, найближчими днями вийдемо на зустріч двох президентів. Судячи з вчорашньої риторики Путіна, попри те, що з Гутерешем він певну заяву зробив, що сподівається на дипломатичний трек, що, мовляв, Стамбул був успіхом, але після Бучі виникли якісь труднощі, дивно які, звичайно, ніхто ж не розуміє, бо Росія до цього не причетна, то що може бути вийти на ці перемови? Ну, перемир'я, не знаю, якісь тенденції до припинення війни, бо поки що не видно, щоб були готові ми отак от сісти і розписатися в якомусь документі. Дві проблеми. Перша – це проблема самої Туреччини. Туреччина зайняла таку позицію, коли вона активно рухає два стільці. То сідає на російський, то український, допомагаючи нам, в тому числі і байрактарами. І фактично займаючи таку посередницьку роль, на відміну від того, що сьогодні знову таки 43 країни рішуче наступають на Росію. Турції треба вибирати, як діяти. На початку війни Росії проти України Туреччині американці зробили пропозицію, що вона продала Україні, пам'ятаєте, системи ПВО, які були поставлені Росії, С-400, але турки тоді не відповіли, якби, і не сказали ні, але не сказали так, в обмін на американські томагавки. Тому є проблема Туреччини, яка намагається зберегти позицію такого незалежного регіонального і дещо геополітичного гравця, який буде впливати на формування політики, перш за все, от на Сході і в цьому регіоні. І другий момент – це проблема перемир'я. Дійсно, Путін на якомусь етапі може бути зацікавлений в перемир'ї, тобто зупиненні вогневих зіткнень, зупиненні війни для того, щоб поновити ресурси, які поновити йому в умовах, які склалися, без безкінечного конвейеру війни неможливо. І зрозуміло, що це перемир'я буде відігравати перш за все роль підтримки самої Росії. А американці, і британці, і Захід це чудово розуміє, тому вони і роблять такі досить жорсткі і абсолютно, я би сказав, безапеляційні заяви про необхідність воєнної перемоги над Україною. І в Києві Блінкен, і Остін. І Остін, виступаючи перед зібранням антипутінської коаліції, заявив, що американці і всі, весь Захід вірить у перемогу України. Сьогодні як ніколи, бо українці самі в неї вірять і впевнені в тому, що вони переможуть. Тобто сьогодні Захід зробив ставку на перемогу України. А це означає тільки одне, що війну можна закінчити і буде закінчено тільки воєнним шляхом, власне, знищення російської можливості вести будь-яку війну. Це не обов'язково, що Росія отримує таку поразку, яка зможе її капітулювати. Це означає, що Росія не зможе далі вести війну. І також буде нарощуватися такий внутрішній фактор, який пов'язаний з санкціями. Треба звернути увагу на
тенденцію, пов'язану із ембарго на енергетичні ресурси. Вона дуже цікава. По-перше, німці говорили, що введуть, можливо, ембарго на нафту до кінця року, але позавчора Габек заявив своїй колезі з Польщі з промовистим прізвищем Москва, що питання ембарго на нафту – це питання декількох днів. Залишається Угорщина, але не витримає тиску союзників. Друге – це питання газу. Після демаршу Росії, яка відключила газ Польщі і Болгарії, і досить жорсткої реакції на це і Єврокомісії, і європейців, і американців, і введення вже підготовки санкцій в зв'язку з цим проти Росії – я думаю, що питання і газу буде вирішено набагато швидше, і Європа вийде на, власне, ту стратегію, коли Росія повністю буде обмежена в можливості отримувати гроші за поставку енергоресурсів Європу. Як мінімум, починається дискусія про введення такого репараційного податку на ці енергоресурси. Тобто, мова не йде про те, що буде відключена поставка газу від Європи, а будуть введені такі тарифи і акцизи, які будуть мати своєрідний характер репараційного податку для того, щоб ці гроші в наступному зібрати і повернути Україні для відновлення, перш за все, її економіки. Ну, то знаєте, такий ефект, якийсь криводзеркало для Росії. Путін не хотів розширення НАТО. От там, я ж це не згадував, Фінляндія і Швеція вже заявки скоро подадуть. Путін хотів усіх перевести на рублі, але на ділі справді швидше ембарго ухвалиться на газ, на інше, і на нафту, можливо, в часі. Тобто допомагають самі собі, виходить, в лапках. Щодо ваших слів про безапеляційні заяви, то я одразу згадав Джонсона з його паралелю про крокодила, який чепився в твою ногу. І от якраз з Британії є ще інформація, що міністерка закордонних справ Великої Британії Лі Страс заявила, що більше недостатньо постачати Україні лише оборонне озброєння. Занадто довго існувала помилкова відмінність між оборонною та наступальною зброєю. Для деяких це стало приводом затягувати з постачанням. Цей час минув, сказала Трас. Спочатку Велика Британія обмежувала постачання лише оборонною зброєю, але згодом заговорила про розширення озброєнь, які вона дає, і використання своєї військової техніки, щоб дати можливість іншим, таким як Польща, постачати танки безпосередньо в Україну. Ми поставили 6 тисяч одиниць протитанкової зброї та 120 бойових броньованих машин, а також боєприпаси та інше озброєння. Ми допомагаємо іншим державам постачати обладнання, надаючи матеріально-технічну підтримку. Ми навчаємо українських військових використовувати нову техніку. І наші союзники теж долучаються. Союзники НАТО чітко усвідомлюють, що ми доставляємо Україні важке озброєння. Це те, що потрібно українцям, щоб зупинити вторгнення Росії та відновити контроль над своєю територією. Тим часом журналісти BBC сповістили, що вже сьогодні Лі Страс має виступити з промовою в Лондоні, де й закличе союзників надати Україні літаки. Ну і пригадаємо, пане Степане, що на часі у нас таки ленд-ліз, друге його голосування, і зрештою будемо його запроваджувати. І цікаво, чи будуть, ми здається, з вами прогнозували, що коли було перше ухвалення, що буде з літаками, от, чи буде номенклатура цього ленд-лізу настільки широкою, що і авіація до України поїде, а не лише частини, як от було там на минулому тижні. Про це говорилося. Я б цьому питанню присвятив хоча б годину дискусії, оскільки воно є ключовим. Ну, по-перше, з 15 по 20 травня Фінляндія і Швеція приймуть рішення про вступ НАТО, і їх приймуть дуже швидко. Знаєте, це все одно, що на кордонах з Росією розмістити ядерні дивізіони. Да? Тобто це неймовірна поразка Росії, причому назавжди. Другий момент – це тема озброєнь. Найближчий час, зважаючи на витратність старих радянських боєкомплектів, ми змушені будемо перейти і перейдемо на натівську систему озброєнь. Тобто замість гаубиць 152 мм на 155, замість танків Т-72 на танки «Абрамс» і інші, може, британські «Челленджер» і «Леопарди» німецькі. Так? Американська промисловість здатна поставити нам їх достатню кількість. Але
Це лише перехідний етап війни. Для того, щоб в цій війні перемогти, нам потрібно не просто літаки, нам потрібно отримати систему, яка буде протидіяти власне ракетним атакам на Україну, яких ми не можемо поки що уникнути, і вони спричиняють колосальні збитки для інфраструктури, особливо пов'язаної з саме збройними конвоями із Заходу. Тому заява перед тим, я звичайно захоплений, що після Маргарет Тетчер в Британії народжуються, з'являються такі сталеві жінки-політики, які абсолютно безальтернативно говорять ті речі, на які чоловіки часто не здатні в Європі. Так от, перед тим міністр оборони Британії і голова комітету збройної політики парламенту заявили, що в Україні є повне право наносити удари по Росії. Так, для України дуже важливо знайти стратегію перенесення війни на територію Росії. Ми бачимо підриви боєскладів, нафтобаз і таке інше. І зрозуміло, що до завершення війни ми не будемо точно знати, як це сталося. І, можливо, це випадковості. Але чим більше такого хаосу, чим більше таких ударів буде відбуватися на території Росії, яка не зможе звинуватити Україну у прямих ударах на цьому етапі, тим краще буде для сценарію українського контрнаступу на Донбасі і на Півдні. І в зв'язку з цим нам потрібні ракети, перш за все, які дозволили би збивати ті Ту-95, які із акваторії Каспійського моря, з Чорного моря випускають ракети по українським мирним спальним кварталам, по Одесі, де бувають сім'ї, по Львову, по інших містах України. Я думаю, що в цьому плані у нас є повне право, і британці абсолютно праві, це право самооборони, коли засоби захисту можуть не тільки дорівнювати, але й переважати засоби нападу. Тому в цьому плані питання самооборони для України є ключовим, як міжнародне правове право на захист і збереження української держави і життя українців. Тому, переходячи на західні технології, ми переходимо на новий рівень ведення війни. Ця війна буде пов'язана з тим, що фактично уникнути прицільного знищення на глибокій території українських плацдармів на Півдні і на Донбасі буде неможливо, оскільки нова артилерія, особливо боєприпаси класу «Екскалібур», один боєприпас коштує 120 тисяч доларів, вони наводяться по спеціальній системі GPS, і фактично точка їх враження складає 1,5-2 метри. Тому, зважаючи на вибухову і іншу здатність знищувати живу силу і техніку, уникнути тяжких вражень буде неможливо. Ми не використовуємо зараз ці системи. Ми готуємося до такої генеральної чи що битви з Росією, яка готова наступати на Україну, але боїться, що може понести таку поразку, від якої не оправиться вже. І зрозуміло, що зараз ці бої, які ведуться на Сході, така оперативна гра, хто кого загонить кут, вона не на користь Росії, тому що українські збройні сили мають принципово інший професійно-моральний технологічний рівень ведення війни. Росія на цей рівень вийти вже не зможе в час цього воєнного зіткнення з українцями. Ну, от на цьому, власне, мене ще уточнення було з десяток, коли час нас рухає далі. Пане Степане, маю вам подякувати.